злочинних наказів. В цьому році я зрозумів, що в країні, де я народився, можуть переслідувати журналістів, спалюючи їхні автомобілі та позвірячи бити жінок. Що? Закликаючи до діалогу, ви можете дати наказ розігнати мирну демонстрацію, так ще прямо перед носом європейських політиків. Я думаю, що кожен українець відкрив для себе ту країну, яку не бачив за всі 22 роки незалежності. Пане президенте, я зрозумів, що майбутнє України зараз у наших, а не ваших руках. Ви казали, що цей рік стане роком розвитку та соціальної справедливості. Що всі гілки влади забезпечать максимальний соціальний ефект від економічного зростання до правових перетворень. Вночі 30 листопада наші студенти відчули ефект на собі у повній силі. Ефект, який тепер не дає нам спати. Пане президент, за 3 роки вашого правління український народ зрозумів, що ваші слова і ваші обіцянки – це пусте. Ваша молода команда блискуче реформувала пресу та телебачення в Україні. Журналісти нарешті отримали достойні робочі місця та заробітні плати в обмін на совість. Цього року гривня опинилася на межі обвалу. Це знає навіть моя бабуся. Хоча, на відміну від неї, обвал вас точно не торкнеться. Йому буде важко подолати 5-метровий паркан, за яким ви сховалися. Коли ж ваш палац площею 620 квадратних метрів? Зала медаля, фінським будиночком, тенісовими кортами, мистецькими гіддями, армії охорони. Мабуть, важко думати про щось інше. Наприклад, про майбутнє України. Хотілося, щоб у новому році ми прокинулися у сильній та вільній країні, а не в Радянській Республіці. Так хочеться, щоб Україна нарешті любила свого президента. Як Франція любить свого, як Америка пишається своїм. Зрозумійте, що українці – це сильна і горда нація. І злочинці ніколи не будуть керувати нами. Пане президенте, ми маємо незламну віру в нашу державу. І з цим ми йдемо в новий рік. Щоб більше ніколи в нашій країні не було того, що трапилося у старому. З Новим роком, Віктор Федорович! Ми європейці. Ми будемо в Європейському Союзі з вами чи без вас. As you might know, we've been all over the Ukraine in the last 2 years, playing concerts, playing with the profs, and of course, in the end. Tonight, wishing all of you the best for your peaceful journey, and I hope that all the people in Ukraine will find a way to unite in a peaceful and democratic way for the best future of your country. Yeah, it's just around the corner, and right now, wishing all of you all the best for 2014. Happy New Year from the Scorpion.